чемпіон. Мене звати Ростислав Романій, засновник клубу сексуальних тіл. А саме ми трансформовуємо фітнесом. Сьогодні я вирішив зробити трансформацію самостійно, і це може бути вигідно для тебе, тому що там буде 3 призових місця. Я декларую ціль набрати 90 кілограмів натурально, без фармакології, до 17 серпня. Якщо я програю цю дуель, а ти виграєш, виконавши всі умови, ти отримуєш або 10 тисяч гривень за перше місце, за друге місце ти отримуєш вхід в клуб сексуальних тіл, безкоштовний супровід на 5 місяців. Або ти отримуєш букет спортивного харчування від клубу R3. З самого початку тобі важливо зробити наступне. Якщо ти в мережі Facebook, підписуєшся на сторінку Романю Ростислав, тренер сексуального тіла, і репостиш це відео собі на стінку. Якщо ти знаходишся в Інстаграмі, все дуже просто. Позначаєш 3 друзів через собачку в коментарях цього посту. Дивись, щоб посилочки на них були активні, коли ми будемо перевіряти. Також підписуєшся на сторінку Романів Ростислав R3.